Привіт Україно! Ну що ж, як вам погодка? Неначе до 8 березня ще 2 дні, а погода вже з розуму сходить 6 числа. Сьогодні поділюся новиною, поділюся нашим новим старим придбанням Жатка КМС 6, по-моєму, 03, якщо я не помиляюся, 2013 рік випуску. Загальний стан, в принципі, непоганий. Зараз особливо не зможу цього показати, але для ознайомлення, якби, я думаю, нормально зрозумієте, про що я. Ць чому 6? Ну, чому 6, а не вісімка? Зараз. А, тут просто КМС 6 написано. По-моєму, На табличці може там 03. Десь я бачу 03. Е чому шістка? Тому що вісімка в аналогічному стані. Дорожче. Далі від нас знаходиться. А ця, ну, Оріхові, коротше кажучи, не дуже далеко, зручно, по доставці недорого, по ціні теж більш ніж прийнятно. І плюс зовнішній стан теж задовольняє. Вона вже така от зеленого кольору, грубо кажучи. Зараз спробую приблизно показати. Ну, ось така. ось, вона такого стану вся була, я маю на увазі по фарбуванню. Не жована, один центральний рядочок, отой трошки, там щось пожоване, ну, підрихтуємо, все буде нормально. Рама ціленька, там не варена, не цей не пожована. Що немало важливо, менше головняка буде з переобладнанням її під Славутич, тому що вона чітко під Славутич. Привідні зірочки, наклонка, всі оці справи. Тут ніякого головняка, під'їжджай вчіпляй і вперед із піснею. Також чому шістку. В принципі, не треба ніякого візка, щоб переїхати. Всюди проїдемо. Так, можливо, буде більше палива їсти порівняно з вісімкою, але це не факт. Далеко ще не факт, якби так спілкувалися з людьми. Це таке діло побачимо вже по сезону. Значить, що у нас тут? ну, Фрези, все на місці, там, можливо, не дуже видно буде. ну таке, якби, то вже По ремонту, по сезону як будемо ремонтувати, більш детальніше все покажемо. Ну, Більш-менш, я ж кажу, задовільний стан. Нормальний стан. Ціна більш ніж влаштовувала. Я ж кажу, тому якби, я думаю, що все буде нормально. Так, е Ага, ось вона. Ось вона, 0,3. Таке і ось вона тут. Ну, Третя модифікація, чи Бог її знає. Таке ще наліпки є. Деякі щиточки бокові. Ну, я ж кажу, в нормальному стані не пожована і викинута на смітничок. Тому, звісно, капітальний ремонт, так само, як жатку пзс 8 ми робили. Хто не бачив, можете подивитися відео в посиланні в верхній частині екрану. І в кінці цього відео буде посилання теж додане. Але тим не менш, будемо. Один раз зробимо її повністю. Воно ж легше і фарбувати, і краще вийде пофарбувати, коли ми її повністю розберемо. Ну, я думаю, хто займався ремонтом техніки для себе, в курсі як краще зробити саме для себе. Так ми і будемо робити, власне. Ципки мисові, там один, по-моєму, трошки є підгуляний. Ага. Ну, Це те, що зараз зразу видно. О, верхня планка, бачите, порвана. Ну, коротше, це все буде по факту вже лікуватися. Натяжники тут, виходить, пружини, оця система така, як на ПЗС, на ПЗС так, це ж КМС, то ПЗС, то я трошки їх ще плутати буду. Вальці оці, неначе нічого, такі не... По напрацюванню я маю на увазі, візуально якби, непогані, наскільки я це розумію. Але ж, ну, ж таки, ремонт дасть про себе знати повністю і покаже що до чого. Бачила вона бур'янці. Бачила, бо зараз вже не так видно, але ага, ось, ось тяга оця, ось, дивіться, бачите, обшкрібається. Це я знаю, от що, це, от амброзії, там брозі, ну, таких от. Від вологих бур'янів, які залишають по собі такий слід. Хі, тому бачила вона все. Ну, Сподіваюся, що стеларчики в цьому році нас не підведе. І кукурудза буде чистенька. Будемо на це сподіватися і прикладати зусиль зі своєї сторони по максимуму для цього. Що у нас? Ну, резинки навіть ці. От, ну, от видно, що в принципі так, вона працювала, але продавцям не будемо вірити досконально, як самі розумієте, один дурак продає, другий купляє. Але, тим не менш, по візуальній складові, якби, от, я ж кажу, більш-менш нормальному стані, акуратненько, так все. Ну, коротше, подобається. подобається. Тому ми її взяли. Взяли за один день, там, поїхали після обід. Подивилися, сподобалося швиденько. по Вирішували ці всі питання по доставці, все, і вперед із піснею Додому. Все, додому. Так що, якось так. Ну, все. На цьому будемо завершувати. Там уже по сезону будемо її лікувати. До побачення.